Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб-каналу «Львів Медіа». З радістю доєднує до нашого ефіру Петра Кузика, командира батальйону «Свобода», бригади наступу «Рубіж», майора Нацгвардії. Пане Петре, слава Україні! Моє шанування! Героям слава! Взаємно! Пане Петре, якщо ми говоримо про ситуацію зараз на фронті, зокрема, вашу зону відповідальності, це Сіверський напрямок, як би ви описали? Ну, важка. Ну, це і так було непросто, а зараз після того, як Москалота завершила, скажімо так, Завдіївкою, да, вони намагаються розвинути успіх. Я думаю, це пов'язано там по двом причинам. І одна з них та, що вони самі розуміють, що під Авдіївкою вони, хоча і взяли, але вони не відчувають успіху, тому що вони вклали там багато людей, реально багатько. Тому вони зараз намагаються розвинути успіх, шукають слабину, активізувалася лінія. Трошки гаряче, ну якщо так коротко. Скажіть, я просто хотіла уточнити, тому що є інформація про те, що вони вдаються до схожої тактики, яка була в Авдіївці, що вони риють окопи, тунелі риють, хочуть зайти в тил нашій піхоті. Чи ви можете її підтвердити чи спростувати? Так, на жаль, так. Да. Оскільки ми працюємо зараз від оборони, активної оборони, але тим не менше, у ворога лишається більше ініціативи. Ну, я говорю, як є, що у нас трамбувати його особо нема, чим там дефіцит боєкомплекту. Хоча у нас нам вдається, по-перше, трохи вдається на економити телевізьки БК і компенсуємо FPV роботою відсутності, нормально так дістаємо його FPV, але тим не менше, оскільки вся лінія працює від оборони, у ворога лишається трохи більше ініціативи, і вони, власне, це неймовірно чути, я знаю, що хто тут не був, не вірить, але вони риють тунелі сотні метрів. Вони цю землю маскують, розпорошують по посадкам і так далі, щоб її не накопичувалось. Вони, ну, видумують різні там такі провокації. Не так давно там була інформація, що у наших сусідів, не у нас, а у наших сусідів намагались штурмувати і прикривались полоненими, нашими полоненими. Тобто, ну, методологія широка, вибір інструментів у них теж широкий, застосовують ці види артилерії, міцавіації. Пане Петре, я хотіла уточнити, чи я добре вас почула, що вони намагалися штурмувати наші позиції, прикриваючись нашими полоненими? Так точно. Я кажу, що це було не на нашій дільниці, це було у наших сусідів. Да, погнали вперед наших полонених і намагалися тим самим, ну, якби, прикритись тим і так далі. А скажіть, будь ласка, стосовно цих окопів, які вони риють, тобто це якісь дуже широкі тунелі, там може пройти велика кількість противника, чи це там 15-10 чоловік? Ну, загалом штурмові групи там 15-10, але розумієте, якщо тунелі не зручні, навіть там не широкі, по одній людині проходить, то за певний час через нього може накопичити будь-яка кількість людей. Вони, де він виходить? Якщо вони там беруть на мету зайти в тил передових позицій, ну, давайте відразу з метрополітеном не будуть. Максимум, на що вони здатні, да, то це штурмові групи, це десь тихенько вночі задача там несподівано підібрати штурмові групи.
Або навіть не зайти за спину наших передових бійців, накопичитись біля них, щоб там швидко рванути, закидати гранатами і заскочити в окопи. Вони дуже якісно і тверезо, ну не вони самі, а їхнє керівництво оцінює свою перевагу. Їх не так багато, але вони є. У них перевага в кількості боєкомплекту до артилерії, в кількості танків, і в кількості, і в якості людей. Оскільки у них набагато більша кількість людей, набагато нижчої якості, я зараз не принизливо говорю, я оцінював давно. Тобто їхній особовий склад дозволяє собою так поводитись, тому, власне, він складається з зеків, складається там з різного непотребу, розбавлений там уже, бо вже навіть ті закінчуються, розбавлений вже регулярами. Відповідно, вони точно знають, що солдат ніхто не жаліє, солдат ніхто не рахує, і вони їх використовують, їх перевагу в кількості дуже цинічно, дуже просто. А саме, тобто їм треба там заскочити в окопи, добігти якось до них, встигнути. Зазвичай це не вдається, вони знищуються на цих підскоках, етапах. Пробують застосовувати іншу тактику, не жаліють бронетехніку, завозять десант прямо під позиції на бронетехніку. Як зазвичай там із трьох дві машини знищуються, але одна під'їжджає прямо під окоп, і вони загружаються прямо в окоп. Тоді вже окопні бої. Поки там розбираєш на частини першу партію, вони підвозять другу, третю і так далі. От так, ну, вони усвідомлюють кількості переваги, вони так і працюють. А наша піхота, вона, крім того, що кількісно менше в даній ситуації, вона ще й виснажена безротаційним там роботою і так далі. Тому інколи в таких ситуаціях дає слабину і виступає. Інколи бувають, треба теж виявити, бувають там непідготовлені підрозділи, там, ну, я б не хотів там все тривожити, і тривожники, герої, такі, що позаздрить любий сміс нас, вони валяться, але є там підрозділи ТРО, які не підготовлені, які там виїжджають танки, вони дають на тапки. Ну, є такі теж, там морально їм важко вистояти. Тобто вони там їх починають обробляти артилерія, моральний дух падає, починають атакувати танки. Ну, а зрештою, не можна звинувачувати людей в тому, що вони хочуть жити. Можливо, вони там загинули або поранені командири, які б їм там розповіли, що там, як, де треба, там морально вели там на певні лад. Це, ну, війна тут, власне, ситуації позаштатні завжди буває. Але загальна тактика от така. Поки що ворог розуміє, що у нас особа немає чим його вбивати, вони цілком стають. Хоча, ну як, це я кажу на дефіцитах. Тобто, певна кількість боєкомплекту є, ми досить успішно його використовуємо. Але, чесно кажучи, якби в мене було більше, то результат був би набагато більше, і таких би нахабних тактик ми би не допускали. Ну, це, що казав президент в інтерв'ю CNN, що без допомоги США Україні буде не лише важко здобувати нові території, нові перемоги на полі бою, але й важко утримувати оборону в цьому році. Те, що ви казали, що нам доведеться економити, вам доводиться економити боєкомплекти. Ну, це просто очевидні настільки речі, що, ну так, да, це навіть не воєнна якась там аналітика, це просто, чим більше кількість БК, тим більше жахів піхоти. Тому що артилерія не тільки вона там, ну там при нас, вона прикриває піхоту, вона там може створити загороджувальний вал перед піхотою і так далі. Ну, це ж очевидні зрозуміння речі. У нас по-любому Україна переможе. Я крайнім разом не часто там можу дивитись новини і так далі. Але там
інколи коли виходжу в інтернет там, чи Фейсбук перечитую, дивлюсь за наративи, такі навіть серед воєнних, причому суперпрофесійних воєнних, такі наративи пішли, що ми програємо цю війну, якщо не дадуть, якщо я особисто впевнений, що ми виграємо цю війну. Просто ціна цієї перемоги буде, якщо не буде зброї, буде страшною навіть для нас. Якщо буде зброя західна, то ціна буде, може бути прийнятою, або, скажімо так, цивілізованою, ну, набагато кількості меншою жертв. Але ось так воно вимірюється, на мій погляд. Тут президент назвав кількість загиблих за 2 роки повномасштабного вторгнення, це 31 тисяча. Я не буду питати у вас, чи це достовірне число, чи ні, але просто в суспільстві вже йде дискусія. Спочатку вимагали, аби сказали, скільки наших загинуло, тепер говорять, що це неправда, що це замала кількість. Як ви вважаєте, чи доцільно називати кількість загиблих під час війни? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Це треба буде зробити, як би це не було важко, в перший день по завершенню війни. Під час війни це в любому випадку, які б не були ці цифри, це деморалізуючий фактор для населення і для рекрутингових компаній, і для, ну, для загалом сприйняття. Те, що, знаєте, таке питання, а з іншого боку, ну, реально, ми ще не бачимо, ну, не знаю, на цвинтарах, яка кількість захисників України, на жаль, полегла. Ну, чи прийти, чи я не бачу, там, по сусідам справа, зліва, по своїм втратам, що гинуть українські дітки. Ну, це просто, коли зараз, там, я пам'ятаю бої, ну, попередні, коли там рубіжні бої були, коли захищали сили Донецьк, там, ну, оці такі там підгорні, коли там така динаміка боїв була, що герої, які загинули, ми не могли забрати, тому що нам не давали перепочинку. От там попав снаряд в бліндаж, там 2 хлопці залишились. Їх відкопати не давали часу. Пільно були штурми, по 15 штурмів на добу було. Тобто по кількості загиблих це трагічна буде історія, це буде великий удар. І по воєнним, і по владі, але ну, цей би удар приймати, я ж кажу, зразу ж набрати сміливості, не петляти, але перший день після війни оприлюднити ці цифри і почати навколо цього дискусію, що було би, коли прийнялись би такі рішення, інші рішення і так далі, там більше готувались. Зараз, мабуть, зарано. Це, знову ж таки, моя думка. Хоча суспільство має правду знати хоча б, ну, а знову ж таки, якщо ми говоримо про правдиві цифри, то це не ці озвучені цифри і так далі. Але зараз треба зосередитись на перемозі, щоб була Україна, щоб припинилася війна, щоб припинили гинути люди. А це можливо тільки, якщо Україна переможе. Бо навіть якщо Україна, ну там, ці капітулянти кажуть, любою ціною становіть, вона не зупиниться. Навіть якщо там, о, не дай Бог, переможе Росія, це вал репресії, вони будуть набирати для наступних воєн, будуть катувати по концтаборах, розстрілювати, ну, то, що вони роблять, все вдома. Тобто українці не перестануть. Ну, якщо я не помиляюся, то вчора радник міського голови Маріуполя Андрющенко опублікував наказ, де вказано те, що Маріуполь і прилеглі території приєднані до російського якогось там військового округу. Тобто вони вже по російському законодавству повністю підлягають їхній мобілізації. Тобто те, що називається, прийшли окупанти, тебе забирають в свою армію і женуть, вибачте за слово, як м'ясо вперед. Да, це очевидна речі. Це навіть полонені російські офіцери, кадрові, ну, регулярна армія в таких розмовах там, вони визнають, що вони ополчені, це ДНР, ВНР,
це суто для того, щоб прикрити, ну, як наше, як щит, як для того, щоб прикрити свої там проблеми. Він каже, там, мені треба закрити стик, десь там в тих хлопців кадрових підрозділів. Кидають туди цих людей, їх ніхто не рахує, за ними загороджувані загін, і все, вони нікуди не можуть дітися, вони заручні. Так само населення на окупованих територіях стають заручниками волі гауляйтерів, волі цих божевільних, здеградованих, на жаль, наших північних сусідів. Тут повернемося про цифри, коли після перемоги. Які б вони не були, люба цифра не прийнятна. Ні 30 тисяч загинувших, ні 300 тисяч. Це катастрофа, тому що це найкраще сини України. Але треба, це все треба заради перемоги. Якщо, щоб була Україна, щоб була можливість жити в українських дітах. Бо зараз цю можливість нам ставлять під сумнів. Ось і все. Тому цифри, повірте, що після війни, коли більш-менш почнуть правдиві цифри опубліковувати, ми вжахнемося і власним втратам, ми вжахнемося тому терору, який був на окупованих територіях, ми вжахнемося, що витворяли москалота взагалі з українцями, що вони намагалися зробити. Це буде одна з найжахливіших воєн в історії людства. Мені, ну, це не рядовий там міжетнічний чи який конфлікт. Це боротьба, можливо, остання з імперією зла в цій епосі. Як би це там пафосно не звучало, але ми маємо справу з деградованими божевільними орками. Їх не дивно так нарікують. І, звісно, треба пошвидше звільняти територію, але знову ж, це все залежить, знову цей ланцюг. Боєкомплект, наступальна техніка, людський потенціал. Пане Петре, ви сказали, в чому зараз переважає противник. Незважаючи на те, що в нас є проблеми з поставкою озброєння, боєкомплектами, з мобілізацією, яка йде дуже тяжко, з тим, що в нас військовослужбовці 2 роки не мали ротації, не мають кому змінювати. Але тим не менше, що говорити, які в нас є зараз переваги? Ну, по-перше, коли ми працюємо від оборони, грамотно і правильно, знову ж таки, що це значить? Коли сидить піхотинець в окопі, перед ним заміновано противотанкове, заміновано протипіхотне, є якісь загороджувальні інженерні, там, хоча б там путанки є, ну, сітки і так далі. Простріляні сектора – це вже перевага. Ви працюєте від оборони – це вже перевага. Тому, якщо при грамотному командирі, при правильно організованій оборонні секторі, українці вже в перевазі. Друге, наша перевага, все ж таки, не дивлячись на є там самодури, керівництво і так далі, але, в принципі, загалом, більшість у нас дуже розумне, гнучке командування, яке розуміє проблеми, швидко приймає рішення. Знаєте, перевага? У нас мало її, але вона набагато високоточніша, артилерія наша мається на увазі. Вона в 2 рази по точності переважає у окупанта. Єдине, що її самих стволів дуже мало, її БК до них дуже мало. Так само, скажімо, там мінометка, так само там, ну, там непорівняне СЗО, якщо брати західні війська, ну всі там, від гаубиць до. Вони всі там в точності в цьому. Плюс ми, коли одна з найбільших переваг, ми маємо більше інформації, ніж окупант. Скажімо, ближче до сходу, до кордону Росії ця перевага нівелюється, тому що вони ближче там і логістично по плечам до своїх, і по інформації. Але тим не менше, у нас швидше з'являється інформація, ніж у них про нові укріплення, нові якісь рубежі і так далі. Тобто перевага, ну, можна і треба, і ми воюємо, повірте, українську силу складу, але не тільки за свій батальйон. Хоча, повірте, за нас точно не соромно.
Українська нормально трамбують на селі. Просто, ну, їх просто тихера, вибачте, я не знаю там іншої цифри. Там, я лізу тільки, просто як таракани там. От. І навіть Європа не розраховувала на таку кількість жертв зі сторони російської армії. А для них це прийнятні цифри, для них це не жертва, а, скажімо так, прийнятні при штурмі втрати. Це перший момент. І другий момент, ну, все ж таки, ми маємо справу не з полуп'яними чмонями, а з дозубів озброєною, агресивною, там точно не другою, але сильною, потужною армією світового рівня, яка накачена до всерачки пропагандою і зброєю, і заточена на саме на знищення українців. Саме на знищення українців. От їхня мета. Тому, от, ну, от, уявіться, я пам'ятаю, я згадував сьогодні, я пам'ятаю там певні періоди, коли цілодобово йшли штурми. Цілодобово, і свої люди виснажувалися фізично, морально від того, що, ну, там, особливо кулеметники, ну, ті, хто там на фасаді, на передовій. І у нас реально ми, треба було на добу декілька разів підносити бика, тому що воно закінчувало ці протистояння. Зараз динаміка трошки спала. Я пов'язую з тим, що і у Вагнера закінчились, і штормзетовці як такі закінчуються, і вони вже не женуть з таким напором людей на пряме вбивство, як, ну, от, як на забій. Але тим не менше динаміка спала, трошки менше штурмів, тому що на добу я маю на увазі, ну, хоча є ділянка. Але тим не менше рівень цинізму у них не спав, рівень, ми вже є там з полоненими в розмовах, і там по деякі там інші інформації ми перехоплюємо, що вони вже починають говорити про дефіцит БК. Ну, просто смішно, це різні цифри, коли говорять вони дефіцит БК. І коли ми говоримо про дефіцит БК, а в нас колись полонені, це минулої зими. Він казав, ви нам, а ми тоді дійсно знищили величезний склад боєкомплекту, там близько тилових. Він казав, ви нам знищили майже весь запас турів протитанкових засобів. У нас трошечки лишилось, яка точна цифра лишилася? Ну, приблизно 80. А у нас всього на позиціях до 10 було протитанкових засобів. Тобто, це майже нічого для них, це сотня, ну, майже сотня. От я просто про рівень дефіциту БК. Ну, але бачите, це можна теж. Ми вже звикли, ну, скажімо так, дуже економно витрачати БК наша артилерія. Тому я думаю, коли суттєво наповниться, ця звичка від них нікуди не піде, вони будуть дуже раціонально і дуже точно його використовувати. Тільки дожить би до того часу, коли вони коли нам дадуть, коли наповниться, коли відбудеться, коли прийде свіже, скажімо так, поповнення, це вже як розряд мемів у нас. Колись буде зброя, колись буде арта, колись прийдуть люди допомогти нам. І колись буде авіація. Пане Петре, і ще, якщо можна, вашу думку стосовно того, після Авдіївки є різні прогнози, куди підуть росіяни, я зараз говорю про те, що наступ на часів я розпочатий. Як ви оцінюєте такі заяви? Заяви в суспільстві оцінює негативно, але воєнний аналітик оцінює позитивно. Воєнні аналітиці, я вже казав, є одне з таких правил сьогодні, що треба вираховувати з найважчого сценарію, з найнеприємнішого сценарію, з найлегшого для ворога. Тому один із сценаріїв ворога є на час ЄР, продовження штурмових дій там по лінії Білогорівка,
весь сценарій розвитку ймовірних цих подій до 10 в даному тільки районі. Продовження там і розвиток успіху по лінії Авдіївка, вони там частково якісь там невеличкі там, щось там за лінію Авдіївки там трошки зійшли. Тобто, це ж розумієте, залізти в голову до ворога, тим більше я на своєму рівні, я не є там серйозний генеральського рівня аналітик. Я відповідаю за ту ділянку фронту, яку я обороняю, батальйонного рівня. І прошу Бога, щоб в мене було все гаразд і достатньо боєкомплекту. І знову, ну, не скромно, але повірте, я пишаюсь роботою своїх хлопців. Наша піхота трамбує окупанта так, що от просто випалює все. А є інші ваші напрямки, де, скажімо так, можливо більше, можливо менш мотивована піхота, або більше у ворога засобів, або все разом взяти. Тому варіанти можуть бути різні, може бути, розумієте, може бути вкид інформаційний, що вони керують по одній лінії, імітаційні дії фальшиві, але ну якісь там кинуть на м'ясо, на вбивство, штурмовий підрозділ по другій лінії, а основний удар буде по третьому напрямку. Це війна і воєнна тактика застосовується з нашого боку, з їхнього боку. Ну, це завжди намагання обманути ворога, приспати його, переграти його. Це від Сунзи, там далі він писав, що війна – це мистецтво обману, до сучасних реалій. Хто хитріший, хто вправніший, хто більше валить, той, в принципі, перемагає. Тому говорити, знаєте, відверто, от туди вони підуть, от туди вони підуть. Точно, по-перше, не на часі, по-друге, ну, настільки динамічний цей етап війни, що можуть бути 3-4 напрямки потенційного. Є такий той же варіант, коли починаються штурмові дії там, в 2-3-4 напрямках, а потім дивляться, які найбільш перспективні. І починають, от, там, де десь просіла оборона, вони починають розвивати саме той напрямок, а ті підрозділи, які зав'язли, там, їх знищують, їм майже повітря. От, важливі такі варіанти. Тобто треба просто готувати лінію оборони, тримати її, готувати запасну лінію, не без того на всякий випадок, це війна. Думати, як, в принципі, штурмувати, планувати, забирати у ворога частину. Це теж рано чи пізно доведеться робити. Хоча, ну, знову ж, штурми – це завжди затратніше, ніж оборона, але тим не менше, я усвідомив того, що рано чи пізно доведеться штурмувати їхні позиції, доведеться забирати. Не тільки ми від оборони будемо працювати. Власне, така робота. Єдине, знову ж скажу, що це все треба робити при класній, достатній насиченості цього війці. Цього – це боєкомплекту, всіх – це здорових людей, які не втомлені ні морально, ні психологічно, відпочивши, підготовлені, захищені, екіпійовані, озброєні і знають, що робити. Пане Петре, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час вийти в ефір до наших глядачів ютуб-каналу «Львів Медіа» і дати це. Я вам дякую. Я нагадаю, командир батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж», майор Нацгвардії Петро Кузик був з нами в ефірі наживо з Сіверського напрямку. Пане Петре, дякую вам за ваш час, за ваші думки і моє шанування. Навзаєм. Дякую вам.